У нашому регіоні започаткували акцію, спрямовану на популяризацію туристичного потенціалу та розвиток цієї галузі. Для того, аби більше наших співгромадян в усій Україні дізналися про унікальну природу, історію та сьогодення Миколаївщини, в гості запросили представників з 10 областей, туроператорів і журналістів. Ми отримали те, що планувалось. Самое главное – эмоции, которые будут двигать те дальнейшие проекты, которые мы уже в пути себе намечаем. Водночас до участі в акції запросили фахівців у туристичній сфері. Серед них і радників профільного на даний момент міністра, котрий опікується питаннями функціонування галузі, міністра економічного розвитку і торгівлі. Взагалі, протягом останніх 20 років туризм постійно футболили з одного відомства до іншого. Не надто багато уваги приділяла йому і місцева влада. Втім, тепер, кажуть, процес піде. Зокрема, підготовлена програма розвитку туризму на Миколаївщині на 2016-2020 роки. Ми сьогодні чітко розуміємо, що розвиток туристичної індустрії, туристичної галузі – це розвиток економіки нашого краю. Сьогодні 9% внутрішнього валового продукту в усьому світі забезпечує туризм. Кожен 11-й землянин працює у цій галузі, а кожен 6-й – турист. Если в 50-м году количество международных туристов было на уровне 25 миллионов международных прибытий, в 80-х годах это было порядка 250 миллионов туристов во всех странах. В 2014 году по статистике это был 1 миллиард 187 миллионов туристов во всем мире. Рост ежегодный 5-8%. Сьогодні розробляється концепція розвитку туризму комплексно у трьох сусідніх областях – Одеській, Миколаївській та Херсонській. Для успіху необхідно забезпечити транспортне сполучення, усучаснити інфраструктуру та вести активну інформаційну кампанію з популяризації туристичних і оздоровчих принад саме нашого краю. Крім природних умов, підприємці намагаються зацікавити гостей відносно демократичними цінами. До туристичної теми будемо повертатися в наступних випусках, адже попереду ціле літо.